Так, куди у нас коза? Не хоче їсти. Коза тут є? Ні, там. Де? Я там косив, вдома. Чого ти того ті кроповини? Ну, ще там буде косити. Це, з фотографію. Да. Вже з фотографію. Де Чарля? Коза. Сіма. Сіма. Ну я вже йду вже не косити. Збирати картошку. Ай. Сіма. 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 Вона не любиш така Сіма її. А як? Зіка. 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 А ти засміялася? Зіка. Маленька. А ну давай їсти. Хай не їсти. Ти ж любиш бусини хлопчик. Ходи. Ходи, чухайся. Возьми, як вона чухається тепер. На, вона. Вона це. А де Чарлі ділася? Сіма. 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 Чокай! Чокай! Ну чокай! Сіма! Ти почокав, ні? Да, да. Получилося? Да. Дай йому. Сіма. Дай йому. Дай. Сіма. Ти зараз хочеш скакати. Сіма. Дай йому. Я не одна. Сіма. Сіма. А ну. Ну все, хватить. Тільки там є. А?